13 лютого 2014 року Сергія Синенка заживо спалили у власному авто поблизу села Червоний Яр за те, що з перших днів Революції Гідності він активно допомагав протестувальникам продуктами, теплими речами та оснащенням. 26 січня 2014 року він підвозив пісок та сіль на площу перед облдержадміністрацією, яку за наказом тодішнього керівництва у сильний мороз залили водою, захищав учасників мітингу від тітушок, визволяв незаконно затриманих людей. Сергій – один із тих багатьох тисяч хлопців, які пішли захищати майбутнє своїх діток. В нього їх аж четверо – за збереження майбутнього нашого народу. Відповідальність за жорстоке вбивство взяло терористичне антимайданівське угрупування «Привиди Севастополя». Ідентифікувати особу загиблого вдалося лише через ДНК-експертизу. Злочинців досі не знайдено. Нагадати про подвиг героїв Небесної Сотні та вшанувати пам'ять всіх патріотів, які поклали своє життя під час російсько-української війни, зібралися друзі та колеги Сергія, воїни-добровольці і просто небайдужі громадяни. Мы должны не останавливаться в первую очередь на достигнутом, хоть мы ничего не достигли, только потери несем сейчас. Потери сотня, первая сотня у нас погибла, а сейчас тысячи погибают людей. Продолжаем бороться за независимость нашей Украины. Мы сюда приезжаем, очень часто приезжаем. И как сюда можно не приезжать? И дети будут приезжать, конечно. Мы всегда будем помнить нашего. Но для меня это в первую очередь, конечно, для Украины он был патриотом. Для меня это в первую очередь был мой любимый муж, отец моих детей. Для меня он, конечно, будет всегда в моем сердце. Також учасники церемонії побували біля будинку по вулиці Сергія Синенка, 31, де мешкала родина патріота. Поклали квіти до меморіальної дошки. На честь героя пролунав військовий салют. Вогонь! Вогонь! Вогонь!